Тобі сьогодні було б 40. Саме так назвала вечір пам'яті свого сина Надія Бордун. Цей вечір – це спогад про дитинство, шкільні роки, нелегкий тернистий шлях очільництва освітою. Працюючи над цим вечором, я хотіла нагадати його друзям про те, яким він був. І люди, які сьогодні прийшли, які ще не знають його, щоб вони його запам'ятали таким. Бо пам'ять – це найвища нагорода, яку дарують наші люди. Пройдуть роки, та наш народ ніколи не забуде ціну та мирного їх сну, ціну цієї тиші, ціну історії, яку життя ми нині пише. Очільниця управління міської культури Мар'яна Кодіна зізнається, що товаришувала із Любомиром Бордуном. Довго не могла повірити в його загибель. Я не могла ніяк збагнути, що це зараз в той момент утотожнювалося з Любомиром. Це був друг, це був порадник, це була людина, яка вміла підставити плече, яка вміла дуже круто критикувати. І його критика надавала значень в тому, що ти робиш, і можливість розуміння того, що треба йти далі вперед. Чи не найбільше на вечір завітало людей, пов'язаних із Коломийською гімназією, де вчився і працював Любомир Бордун. Для мене Любомир, як не дивно звучить, навіть після смерті залишився дуже близькою людиною і навіть став ближчий і рідніший. Тому що з роками починаєш розуміти, який його шлях. Його велич починаєш розуміти, тому що це не лише смілива людина, це дійсно хороший, великий навіть вчитель, дуже хороший начальник управління освіти. І він настільки багато зробив для людей, що в цей день, мабуть, має зібратися півмісто, щоб вшанувати дійсно пам'ять. Я особисто знайома з Любомиром з 13 років, коли він прийшов в Коломийську гімназію імені Михайла Грушевського і був таким сміливим, завзятим, непосидючим, був звичайним хлопчиком. І я просто знаю той процес мужніння, дорослішання, той процес становлення саме Любомира Бордуна як особистості. Коли він намагався зробити все найкраще для коломийської освіти і для коломийської громади, будучи депутатом Коломийської міської ради. На заході Надія Бордун читала свої поезії, переписку із сином. Також всі мали нагоду переглянути фільм про загиблого героя. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».